Генеральний спонсор «Агроновин» – виробник сільгосптехніки компанія «Кун». Я вас вітаю. В студії працює Анна Козлова. І далі 10 хвилин «Агроновин». Вчора було водохреща. Воно знаменує кінець циклу новорічно-різдвяних свят. І певно, з понеділка розпочнеться вже повноцінні робочі тижні. Хоча, незважаючи на святкування, життя аграрного сектора не припинялося. Це й зрозуміло, адже корів доїти не переставали, птицю годували, біля поралися теж. Кабінет міністрів підтримав законопроект про стимулювання розвитку агропромислового сектору України. Відповідно до повідомлення прес-служби уряду, закон дозволить застосовувати механізми стимулювання розвитку АПК України, оскільки всі інструменти підтримки проведені у відповідність угодам СОТ по сільському господарству. Серед інструментів підтримки передбачені аграрні інтервенції, фінансова підтримка виробників, створення умов для розвитку дрібних сільгосппідприємств. Міністр аграрної політики та продовольства – Тарас Кутовий зазначив, що прозорість та ефективність аграрних інтервенцій буде забезпечена за рахунок впровадження відповідного державного моніторингу, а повноваження з визначення державного інтервенційного агента віддаються Кабміну. Зазначу, що інтервенції на аграрний ринок для регулювання цін в різні часи відбувалися з використанням потужностей аграрного фонду та держрезерву. Також Кабмін затвердив квоти на постачання цукру на внутрішній ринок. Документ передбачає мінімальний розмір квоти та мінімальні ціни на цукровий буряк та цукор. Так, в наступному маркетинговому році обсяг внутрішнього споживання останнього оцінюється на рівні 1 640 000 тонн. Мінімальна ціна цукрового буряку становитиме 630 гривень за тонну. Цукру – 9170 гривень за тонну. Законопроекти про обіг земель сільськогосподарського призначення, які зареєстровані у Верховній Раді, не враховують проблему консолідації земель, що може спричинити чисельні випадки рейдерства. Таку думку висловив голова земельного підкомітету аграрного комітету Верховної Ради Олег Кулініч. За його словами, в законопроектах немає визначеного порядку консолідації земель, а необхідний механізм, який не дозволить рейдерам розбалансувати діяльність агрогосподарств, які нині працюють. Окрім цього, голова земельного підкомітету пропонує заборонити юридичній особі мати у власності більше 33% сільгоспугідь району. Хоча, на думку більшості експертів, ця норма не є дієвою, оскільки в нинішніх структурах холдингів існує безліч юридичних осіб, які не пов'язані одна з одною. Нагадаю, що напередодні нового року група депутатів зареєструвала законопроект про обіг земель сільгосппризначення. Відсутність цього закону є однією з головних передумов пролонгації мораторію на продаж землі. Вирує агрожиття не лише в Україні. Підходи, щоправда, різні. І далі пропонуємо подивитися невеликий сюжет про будні молочної ферми «Грайсмар» в Британській Колумбії. На підприємстві діє роботизована установка – роторний доїльний зал на 60 корів. Ним керує один оператор. Загалом на цій фермі утримується 1000 корів. Гонконг забороняє імпорт м'яса птиці і продуктів переробки з Єгипту, деяких районів Польщі, а також Одеської та Чернівецької областей України. Про це повідомляє сайт Global Meat News. За повідомленням інформагентства, причиною такого рішення стали зафіксовані спалахи пташиного грипу. Відтак, Центр безпеки продуктів Гонконгу звернувся до органів влади Єгипту, Польщі та України з відповідним повідомленням. Зокрема, стосовно того, що країна буде ретельно стежити за інформацією організації здоров'я тварин, оскільки в країні дуже занепокоєні проблемою пташиного грипу. Нагадаю, що це не перша заборона на реалізацію агропродукції з України. Так, і з початком зими заборонено постачання яєць з Херсонської області.
Систему прямих державних дотацій у 2017 році, які замінять спецрежим ПДВ, вигідна в першу чергу великим інтегрованим підприємствам, які займаються птахівництвом та свинарством. Про це заявив експерт Денис Марчук. За його словами, до реєстру одержувачів бюджетних дотацій будуть вноситися тільки ті підприємства, в яких 75% вартості всіх товарів, поставлених ними впродовж звітного періоду за КВЕД, припадає на продукцію тваринництва. В Європі презентували нову інноваційну розробку. На смартфоні встановлюється спеціальна програма, яка допоможе виявити хвороби рослин. На цьому кущі помідорів – мучниста роса. Так зветься захворювання рослин, спричинене паразитами та грибами. І щоб в цьому переконатися, слід просто дістати смартфон, вімкнути програму Plantix і сфотографувати. Впродовж кількох секунд діагноз підтверджується. Цю програму розробив один із ганноверських стартапів. Передбачається, що вона може розрізняти до 60 різних захворювань рослин, наявність паразитів, а також нестачу у рослин поживних речовин. Ця версія була запущена у червні 2015-го. Відтоді додаток скачали більш ніж 60 тисяч разів та проаналізовано 100 тисяч фото. Після того, як світлина зісканована та проаналізована, вона зберігається на сервері в Ганновері. Система сама навчається покращувати алгоритми визначення хвороб. Вона вже зараз може показати площу розповсюдження паразитами та роботи певні прогнози. Тепер технічні спеціалісти думають, як збільшити масштаб охоплення. Поки що найбільшою популярністю додаток користується серед садівників в Німеччині, Австрії та Швейцарії. Але у компанії великі амбіції. Додаток вже тестують в Бразилії та Індії. На думку експертів, у 2017 році в Україні сильно здорожчають всі пестициди. Особливо відчутним буде подорожчання препаратів на основі гліфосату. Експерти пов'язують зростання цін із різким ослабленням гривні, яке вже на початку року склало 15%. В Україну ж майже всі ЗЗР імпортуються за валюту, тому зростання ціни неминуче. Тим агрономам, які ще не забезпечили потреби нового сезону в ЗЗР, слід терміново поповнювати склади. Особливо дорогим буде гліфосат, значні обсяги якого виробляються в Китаї. За словами аналітика ринку ЗЗР Ігоря Герасименка, технічний гліфосат в Китаї за 2016 рік подорожчав на 33%, і ціна продовжує зростати. Станом на кінець минулого року вартість кілограма китайської речовини становила $3.65. Триває скандал з Укрспиртом. Промислові споживачі спирту звинуватили Міністерство агрополітики та особисто міністра в тому, що він лобіює інтереси підприємства. При цьому чергове підвищення закупівельних цін монополіста є необґрунтованим і призводить до збитків. Натомість очільник відомства Тарас Котовий на своїй сторінці у Фейсбуці зазначив, що не змінював своєї позиції щодо приватизації Укрспирту. Таким чином він прокоментував і оприлюднені вимоги начебто Міжнародного валютного фонду до демонополізації цій галузі. За словами Тараса Кутового, саме приватизація є вимогою МВФ і своєрідним маячком для отримання чергових траншів. Насамкінець про справжнє видовище. Замальовка з Гуцульщини, з Космача. Саме там діє музей вівчарства. Галузь, яка ще півстоліття тому в Україні вважалась досить потужною. Зараз чи не повністю перейшла у дрібнотоварне виробництво. Одним з осередків традиційно є Карпати. Вітер в горах як брат. Я іду як додому, до світлиці Карпат. Це були агроновини, які виходять за підтримки інформаційного партнера «Латифундіст». З вами була Анна Козлова. На все добре. Генеральний спонсор агроновин – виробник сільгосптехніки компанія «Кун».